друзі, доброго ранку. Ну, а я і подушка, ми продовжуємо вести наш прямий ефір. І зараз будемо говорити, спілкуватися з нашими ранковими гостями. Які сюрпризи готує нам цьогорічний фестиваль Firelight Fest? Ми дізнаємось від його засновників. Ірина Мартин та Юрій Кочет в студії програми «Ранок на тисі». Дійсно, співзасновники фестивалю, який цього року, ну, словом, ви описнете самі. Фестиваль Firelight Fest, і зараз ми будемо говорити саме про нього. Доброго ранку. Раді вітати в нашій студії. Вже вдруге минулого року дебютний фестиваль відбувся. Я гадаю, доречно згадати спочатку про нього, а вже потім перейти. От, знаєш, ми всіх запитуємо, коли відбувалася якась подія минулого року. І так, давай поговоримо про те, що було минулого року, чи хотіла би ти щось змінити, чи ти задоволена, ти взагалі, чи пішла ти іншим шляхом, чи вирішила все ж таки робити щось по-новому. Ну, ми по черзі будемо. Отже, яким був фестиваль 2016 року? Минулого року ми його провели вперше, і ми дуже задоволені результатом, оскільки отримали багато позитивних відгуків, що нам, безумовно, дуже приємно. І якби ми рухаємося в тому самому напрямку, просто ми вирішили збільшити масштаби, розширити географію учасників і зробити більш насичену програму з майстер-класами. Я вже обмовилася в ефірі про те, що ми очікуємо на приїзд гостей з-за кордону. Це буде Франція, Німеччина, Білорусія. От тоді доречне питання. В Європі, в інших країнах Європи, наскільки популярні саме от такі фаєр-шоу, як умовилась Іванка, для тих, хто вже, як кажуть, в темі, в курсі, фаєрщики. От наскільки вони популярні? Популярні, безумовно. Відрізняється, напевно, якби українське фаєр-шоу від закордону тим, що в нас більш популярні масові колективи, театри масштабні, а за кордоном більш популярні сольні виступи, тобто виступи артистів, одиничних артистів. Відповідно, техніка їхня має бути набагато краще? Чи? Так, набагато вищого рівня техніка у сольних артистів, але це не означає, що в колективі немає техніки, тобто в колективі також висока техніка. Просто коли артист виступає сам, це зрозуміло, що це важче, тому що це треба більше зусиль, щоб на собі одному сконцентрувати увагу та зацікавленість глядача. Ну, щоб постійно тримати такий динамік. Так. От, до речі, Юра, до тебе питання. Після проведення минулорічного фестивалю, коли виникла ідея саме запросити гурти з-за кордону? Тобто це була якась взаємна згода, чи все ж таки ви з ними зв'язувалися, вони дізналися про цей фестиваль? Взагалі, як проводився промоушен наступного, тобто вже цьогорічного, другого фестивалю? Ну, закордонні гості були й минулого року, і з попереднього фестивалю був знятий проморолик, тому вже було легше показувати, який може бути фестиваль, і що люди приходять, і люди задоволені. Як ми вирішили? Ну, до речі, я тебе так трошки перебню. Ми давно знайомі були. Про проморолик я й хотів трошки так підвести, тому що минулорічний дійсно він вийшов надзвичайно таким, ну я не знаю, як на мене, для людини, яка в принципі, дотично трошки і знає багатьох, хто займається саме фаєр-шоу. Для мене це було вражаюче, для тих, хто віддалений, то це взагалі щось таке от неймовірне. А яким буде цьогорічний фестиваль? Багато хто ставить собі питання, це буде крутіше. Знайшли багато інформації і, відповідно, рекорд буде поставлений на фестивалі. Хочеться дізнатися більше про це. Ну, на рахунок рекорду в мене вже дуже давно була ідея, ще тільки коли я починав займатися 5-6 років назад, і хотілося вже, але в Ужгороді було всього, напевно, 5-8 людей, які щось з вогнем робили. Ну і це було нереально. От настав час, коли це стало реально, але все одно не тільки за рахунок Закарпаття, а за рахунок фаєрщиків всієї України. Це міжнародний такий рекорд поставлений. Це українсько-міжнародний. Ну, так, але була вже спроба у Києві. Декілька років назад ставили світовий рекорд. Ну, там було значно більше людей, я там теж брав участь. Ну, але тому будемо пробувати такий регіональний зробити. А от світовий рекорд – це яка кількість людей була? Біля 300. Ого, це одночасно на одній локації. А поясніть мені, одночасно це люди виконують якісь одні рухи, чи це просто хаотично хтось щось робить з вогнем? От як це відбувається? Як показує досвід, краще хаотично. Навіть якщо старатися. Є історія, Юрій. Поставити синхрон, щоб все було злагоджено, одинаково. При такій кількості людей за такий короткий час це нереально. І виходить ще гірше, ніж якщо кожен буде імпровізувати.
А чи безпечно це для А, для глядачів, і Б, для самих учасників? Тобто пожежні машини там, напевно, будуть чергувати про всяк випадок? Безпечно, це ж професіонали вже. А про культурну програму, тобто гості приїдуть з-за кордону, вони, можливо, вперше будуть в Україні, вперше на Закарпатті. Чи передбачено для них та якесь ознайомлення з нашим містом і взагалі з культурою України і Закарпаття? Гості, які з-за кордону, більшість з них, ну, більшість з Білорусі вже були в Києві. Також були із-за кордону в Києві, але давно. В Ужгороді вони вперше, відповідно. І ми хочемо їх познайомити із нашим містом, зробити їм невеличку екскурсію, розповісти трохи про культуру. Ну, і, звичайно, на самому фестивалі вони зможуть познайомитися з артистами нашого регіону, з музичними гуртами. І іншими представниками культури. От, до речі, йшлося про майстер-класи, які минулорічі цього року. Взагалі, мені цікаво, чи кожен охочий, кожен бажаючий може навчитися якимось елементарним рухам? Чи потрібно все ж таки мати якусь, я не знаю, психологічну підготовку для того, аби тримати на собі оцей вогонь і не боятися, я не знаю, Максим, ти, якщо вирішив змінити кастинг, собі зачіску мимоволі. Головне бажання. На фестивалі будуть майстер-класи, як для людей, які вже займаються вогняним шоу, тобто для підвищення кваліфікації, і також будуть майстер-класи для новачків, які хочуть тільки спробувати. Взагалі ми навіть хочемо, щоб люди спробували саме на фестивалі, на деяких майстер-класах, щоб потім прийшли до нас на кастинг, який ми плануємо провести одразу після фестивалю. До речі, збільшення команди. Так, розширення. Молода кров прибуде. Як саме в Закарпатті розвивається індустрія фаєр-шоу, і взагалі, де ви берете і звідки до вас надходять ці ідеї? Тому що я спостерігаю, дійсно, щороку з'являються якісь нові ідеї, які втілюються у вигляді вогняного шоу, і от глядачі, я особисто просто думаю про те, що, боже, я не знаю, що далі, що наступне, що ще можна придумати, аби якось урізноманітнити свою програму. Все, що можна запалити. Все, що можна запалити. Окей. Насправді, фаєр-шоу розвивається дуже активно, нові ідеї можна черпати з будь-якого мистецтва, з театру, з кіно, з музики. Тобто ідеї генеруються, створюються якось так. Зараз відбудеться кастинг. Фестиваль стане такою точкою, де кожен зможе прийти, подивитися, сказати «я хочу фаєрлайф» і одразу прийти на кастинг. Коли він відбудеться, і, можливо, невеликий анонс, аби вже наші глядачі, хто виявив бажання, можливо, готувалися. Могли писати смс-ки для реєстрації. Так, купляти вогнегасники і так далі. Кастинг відбудеться 14 травня. Про всі деталі можна буде дізнатися і на фестивалі, а також в наших соцмережах. Хочу додати таку деталь, інформацію, що минулого року одна дівчина прийшла на фестиваль просто як глядач подивитися, і після цього прийшла до нас на кастинг. Тепер вона вже цього року буде виступати на фестивалі. Тобто я би хотіла цю інформацію надихнути всіх бажаючих, які ще десь не наважуються. Дійсно так, я знаю і знайома з цією дівчиною, всіх закликаю, дійсно, ви ніколи не знаєте, що на вас чекає і чим ви будете займатися. Тож, приходіть обов'язково на фестиваль, ми ж продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. У мене до Юри питання, у мене таке, я не знаю, не гендерне, можливо. Кому легше взагалі займатися дівчатам чи хлопцям? Я відповім замість Юри. Хлопцям. Чому хлопцям? Однозначно хлопцям, тому що по-іншому трохи думають. Тут треба прораховувати геометрію в числах, в якихось формах. Якось справді легше йде, і це питання не тільки тут між нами виникає, але і там в інших містах і країнах. До цієї думки доходять. Я просто відчуваю, що зараз почнеться розмова така довжиною у вічність. Хлопці просто по-іншому думають, і зараз почнеться. Тобто по-іншому думають. Все нормально, ми думаємо. Але разом з тим погодься, що багато колективів, дівчат, переважна більшість. Так, тобто, чому? Такий феномен, що, наприклад, і в нашому колективі FireLife на даний момент один хлопець і там п'ятеро дівчат. Та в Харкові
колектив так само. Багато дівчат. Там 11 дівчат і двоє хлопців. Але у дівчат наприклад дуже багато ентузіазму цим займатися і готові надавати, ну, надихати виділяти хлопців, напевно, так. Слухай, у мене закрадається така думка про те, що от жіночі, дівчачі колективи, де є один хлопець, двоє, а хлопець він просто як, от, знаєш, такий піонер вважатий. Він керує, він позаду, він частіше за все стоїть позаду і просто керує з грайкою дівчат, які так намагаються поїми. І не тільки, друже мій, і не тільки пої, насправді багато реквізитів, які ти зможеш побачити на фестивалі. От 1-2 травня, який відбудеться в нашому місці, а де він відбудеться? В амфітеатрі, так? Вулиця Орлина? Я знаю, як глядачі не знають. Якщо детальніше по програмі, перший день, другий день, що можна буде побачити, коли тобто коли слід приходити, на перший день чи на другий? Приходити варто на обидва дні. По програмі, це в день у нас будуть майстер-класи, а концертна програма починається у нас о 18-й годині. Концертна програма – це не тільки фаєр-шоу, це і різні циркові артисти, це повітряна гімнастика, це еквілібристи, це жонглери, також будуть танцівники. На кожен день запланований виступ музичного гурта. В перший день це буде виступати Чаламада, на другий день Ватага. І, власне, фаєр-шоу починається о 21:00, тобто усе якби найяскравіше на закінчення дня. Ну, як кажуть, нас така, так колись темніє. То завдяки музичним гуртам гості зможуть ще й діалект закарпатський трішки вивчити. Будуть і кукурудзу, тенгерицю, і лай, і це моє варо, це моє місто, ну тобто все буде, ну що ж, я не знаю, що ще додати. Якщо я хотіла запитати, от Юра, ти вже сказав про фестиваль в Києві, який відбувся. Наскільки мені відомо, не надто багато фестивалів вогняних є в нас в Україні. Які б ви хотіли відзначити, тобто які найбільше вражають ефектністю, масштабністю і організаційною, в плані організації? Ну, в Україні можна рахувати київський фестиваль, це номер один. Але багато хто із відвідувачів і організаторів київського говорили, що от Ужгородський сміло на другому місці, але про третє дуже складно говорити, тому що дуже велика різниця між другим і третім вже виходить. Ну, одразу після фестивалю ви були на київському фестивалі вогню. Так, минулого року. Який досвід там запозичили, можливо, який реалізується в цьогорічному фестивалі закарпатському? Не треба думати, що тільки ми звідти запозичуємо. І вони в нас запозичили. Це було наступне питання. Ну, рекорд Закарпаття запозичили. Трішки в меншій кількості, але разом з тим буде дуже ефектно, мені здається. Що ми, ну, може, ще щось доповнити? Я би ще хотіла проанонсувати нашу промо-акцію, яку ми будемо робити до фестивалю на площі Театральній 30 квітня. Ми запрошуємо всіх мешканців міста та гостей міста на таку промо-акцію, так би мовити, вогняний парад. Будуть і джемперисти, ходолісти, буде багато вогню, буде вже певна кількість учасників з інших міст та регіонів, які також будуть показувати імпровізовані виступи на театральні. Вогняний карнавал. Зараз представники Державної служби надзвичайних ситуацій так взялися за стільчиком, що буде багато вогню. Так, буде безпечно, ми вас застерігаємо, все буде під контролем. Насправді ми впевнені в тому і бажаємо вам, аби дійсно оці три дні відбулися з максимальною віддачею як з боку артистів, так і з боку глядачів, гостей нашого міста і ужгородців, які завітають. Я впевнений, що завітають на цей фестиваль, і я цього року обіцяю, що я вже точно на нього завітаю не краєм ока, а на перший і на другий день, адже, ну, в мене знайома одна дуже хороша буде, напевно, виступати, якщо буде себе гарно поводити. Ну, друзі, беріть приклад з Максима, і також 1-2 травня ми чекаємо вас на фестивалі вогню, найгарячішій події Закарпаття і України. А в нашій студії Ірина Мартин, Юрій Кочет, організатор фестивалю Fire Life Fest 2017. Наш ефір триває, залишайтесь з нами, доброго ранку.